Шлях до отримання субсидій для пана Володимира, переселенця зі Сходу, виявився нелегким. Різноманітні запити, звернення і судові позови. Саме такі перепони довелося долати чоловіку. За допомогою він звернувся до Мукачівського управління праці та соціального захисту населення. На стачення субсидій мені було відказано, потім я там віддавав рішення. Кстати говоря, на жалобу от 5 декабря прошлого года городскому голове ответ мой не получен. Ответ не получен по настоящее время. Городской голова не удосужил меня ответом. Чоловік вважає такі дії щодо нього неправомірними. Пільги йому стверджує необхідні, адже він пенсійного віку. УСЗН города Мукачева видит свою задачу в том, чтобы довести меня и мою семью сначала до нищеты, чтобы я стал абсолютно нищим, а потом они мне окажут помощь. Уважаемый Шут, я считаю, что это неправильно. Я добросовестно 46 лет отработал на благо нашего государства. Я 46 лет платил налоги в бюджет. И я полагаю, что я заслужил себе право получить что-то от государства, когда мне плохо. Працівники управління праці та соціального захисту населення, в свою чергу, мають власне бачення ситуації. Просить відмовити в задоволенні даного позову, як безпідставний. Всі доводи та міркування викладені у запереченні. Просимо це врахувати в нарадчій кімнаті при винесенні судового рішення. Суддя заслухав сторони, оголосив перерву, видалився до нарадчої кімнати і вже за годину виніс рішення. Мій стативний позов задоволити, визнати незаконним, безкасувати рішення про праці соціального захисту населення виконавчого органу Мукачівської міської ради щодо відмови Михайла Володимировича Гавриловича у призначенні державної субсидії. Позивач рішення Мукачівського міськрайонного суду задоволений. Каже, в Україні закони ще ніхто не скасовував. Суд задовільнив заяву позивача Михайліна про виплату йому субсидії з моменту подачі звернення до управління праці та соціального захисту населення у вересні 2016 року. Я считаю, что по этому делу я сегодня изложил все доказательства. Судья меня услышал, вынес решение в мою пользу. Апеллировать некуда и не на чем, я бы сказал. Прийшли підтримати пана Володимира і активісти, які кажуть, міські чиновники мають керуватися виключно чинним законодавством, а не приймати рішення на власний розсуд. Все рішається на рівні телефонних дзвінків і телефонного права. Насправді, свій не свій, розділили громаду, да? Свій не свій. Тому дамо субсидію, а тому не дамо. Якщо ви чиновники і позиціонуєте себе як чиновники досвідчені, грамотні, які взагалі, у них же взагалі нема помилок. Почитайте їх Фейсбук, подивіться їх виступи, у них помилок взагалі не буває. Взагалі вони просто ідеальні. І ці ідеальні сьогодні під час засідання не змогли обґрунтувати, чому саме людині відмовили. Тож чергова перемога у суді над мукачівськими чиновниками ще раз доводить, що за свої права варто боротися.